І більше про стан справ в українській енергетиці та перспективи зеленої генерації буду говорити з Артемом Некрасовим, керівником державного підприємства «Гарантований покупець». Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! І одразу хочеться почути ваш прогноз, знаєте, такий, але ми врахуємо одну складову, якщо удари по Росії, по енергетиці, по українських містах триватимуть, хоча будемо сподіватися все ж таки на краще, але тим не менш. Чи можна восени і взимку все ж таки уникнути відключень? Так, нам, звісно, хотілося б пройти зиму без відключень. Але якщо глянути об'єктивно, нам знищили в цьому сезоні 9 гігават генерації. Частину з неї відновлять. Ремонтні бригади працюють дуже напружено, але ми ж розуміємо, що далеко не все. Сподіваємося, що «Енергоатом» також до осені закінчить планові ремонти своїх блоків, і ситуація, скоріш за все, буде краще, ніж у липні. Щось додають також відновлювальні дженерала та газові пікери, які зараз бізнес активно собі ставить. Бо чим більше підприємств має свою генерацію, тим менше загальний рівень споживання і можливість перерозподілити енергію іншим споживачам. Є у нас передумови і по розширенню коридору для імпорту електричної енергії. Зараз ідуть перемовини з нашими європейськими партнерами. Але ми ж розуміємо, що споживання зимою збільшиться і дефіцит все рівно буде. І тому графіки відключень, скоріш за все, також будуть. Як показала практика, з виведенням енергоблоків АЕС на ремонт зростає вірогідність відключень. Чи заплановані планові ремонтні роботи? Ну, на жаль, я не працюю в «Енергоатомі», тому прокоментувати не зможу. Я передрасував це питання все ж таки до спеціалістів «Енергоатому». Добре, дякую. Кабмін ухвалив національний план дій з відновлювальної енергетики до 2030 року. Розкажіть нам зміст цього документа, основну ідею. У цього документу в нього кілька завдань. По-перше, враховуючи, що ми готуємося до вступу в Євросоюз, ми імплементуємо законодавство Європейського Союзу у сфері відновлюваних джерел енергії до свого. По-друге, до початку війни 60% нашої генерації з відновлюваних джерел були встановлені в 5 південних регіонах. І враховуючи втрати по генерації внаслідок атак, як традиційних, так і відновлюваних джерел, то в наступні роки пріоритет розвитку відновлювальної енергетики повинен надаватися регіонам з недостатньо розвинутими потужностями та або енергодефіцитним регіонам. Також, відповідно до цього плану, частка ВДЄ у валовому кінцевому споживанні енергії к 2030 році встановлена на рівні 27%. Тобто ми повинні подрости за цей час десь на рівень 10% по відновлюваним джерелам. Причому є завдання і саме по галузям. Це в системах теплопостачання та водопостачання – це 33%, у виробництві електроенергії – 29%, у транспортному секторі поставлено завдання вийти по відновленим джерелам десь на 17%. Планується також, що нові потужності ВДЄ в електроенергетиці зростуть до 2030 року до 10 гігават. А як це впливає, от як споживачеві, мені поясніть, на те, чи зросте вірогідність того, що більше будемо зі світлом і теплом взимку? Ну, генерація з відновлених джерел енергії – це те, що можна побудувати і запустити в найбільш короткі строки та з найменшими витратами у порівнянні з іншими видами генерації. Сонячні станції об'єктивно будуються за сезон. І багато бізнесу і комунальних установ якраз і встановлюють собі сонячні станції цим літом. Вітростанцію можна побудувати приблизно за 2 роки. Щодо енергетичної стійкості, ну, Нацпланом також передбачені заходи по збалансованості роботи нашої енергосистеми, в тому числі будівництва високоманеврової генерації та розвиток і будівництва установок по зберіганню енергії. До речі, саме сьогодні був перший аукціон у системного оператора саме на цю тематику. Це 5-річні контракти на резерви підтримки частоти. Це було перший раз. Уряд також встановив додаткову річну квоту підтримки зеленої генерації, і фактично це продовження дії цього так званого зеленого тарифу, на який результат розраховано. Аукціони – це єдина форма державної підтримки, яка залишилась для нових комерційних об'єктів генерації з ВДЄ, і яка дає можливість зафіксувати хоч якусь ціну та відповідно отримати кредитування для нових станцій, якщо вони будуються все ж таки за кредитні кошти. І ці пропозиції по квотам, вони готуються системним оператором «Некокренерго» з урахуванням наших міжнародних зобов'язань України. І згідно з цими квотами, наскільки я пам'ятаю, по загальна сума – це 110 МВт. З них СЕС – 11 МВт, ВЕС – 88 МВт, а по іншим джерелам енергії – це близько 11 МВт.
Проходити ці аукціони вони будуть на площадці Прозоро, а проводити їх буде якраз наше підприємство. А які взагалі програми кредитування доступні на сьогодні українцям у напрямку енергоефективності? Ну, згідно постанови Кабміну, яка була запущена, це можливість кредитування, якщо ми кажемо безпосередньо по домогосподарствам. Це програма 579. Це безвідсоткові кредити, які працюють строком на 5 років, чи по цим програмам працюють більшість державних банків. Якщо ми кажемо про ОСББ, тобто великі дома з багатими квартирами, то є дві програми, які працюють через програму Green Deal, і згідно якої до 70% кредиту компенсується, якщо буде встановлена або сонячна станція на даху цієї будівлі, або на закупівлю типових насосів. Це дві головні програми, по яким зараз, в принципі, активно працюють. І хто може отримати такі кредити? Як я сказав, це як фізичні особи, тобто домогосподарства, так і співвласники багатоквартирних будинків, які розташовані саме в містах. Тобто немає ніяких критеріїв обмежень? Чи все ж таки існують? Загальних обмежень немає. Я вам дякую за розповідь. Це був Артем Некрасов, керівник державного підприємства «Гарантований покупець».